Повнометражний документальний фільм за книгою Леоніда Каденюка задумала продюсерка Валерія Іваненко. Вона співпрацювала з першим українським космонавтом, керувала проектом з ексклюзивного висвітлення в медіа, підготовки та польоту в космос першого космонавта Незалежної України. Дружила з паном Леонідом та його родиною. Тепер у розпорядженні кінокомпанії «Спільна перемога» є унікальне відео і світлини. Обов'язково треба було їхати в Дніпро, на звичайно, на Южмаш, на КБ Південне, тому що це взагалі був найвеличезніший завод у Радянському Союзі. Місто Дніпро – це таке серце космонавтики. Назва стрічки повторює заголовок книги Каденюка «Місія Космос». Але це не буде екранізація мемуарів космонавта. Зупинилися на жанрі документального портрета. Та головний герой пішов із життя у 2018-му. Тому фільм більше про епоху, про радянські та українські космічні досягнення. Зйомки відбувалися на батьківщині Каденюка, в селі Клішківці, в Києві, в Житомирі, в музеї космонавтики і от у Дніпрі. Ми тут попали у справжній індустріальний космос. Ми хочемо розказати про Каденюка на тлі цієї величезної історії досягнень і планів, і проєктів про майбутнє, щоб люди не думали, що це все у минулому. Сергій Волков передивився дуже багато хроніки і склав свій портрет Леоніда Каденюка. Головне, що кидається в очі, ділиться режисер, це надзвичайна скромність першого космонавта Незалежної України та його наполегливий рух до втілення мрії про небо. Він пише своїй мамі, яка хотіла, щоб він був лікарем. А він пише: ні, мамо, якщо... Це він пише в 16 чи 17 років. До речі, він собі год приписав, щоб його взяли в училище. От, і він пише там, що якщо я не стану льотчиком, я буду нещасною людиною. Історія Леоніда Каденюка гідна того, щоб стати сучасною легендою, а він сам – символом країни, новим героєм, без зайвого пафосу. Головний оператор картини Сергій Борденюк. В його фільмографії більше 60 ігрових фільмів. Але документальний жанр молодшим братом художнього не вважає. Досвідчений оператор пишається роботою над картиною «Місія Космос». Називає тему космічною і в прямому, і в переносному сенсі. А під час зйомок саме у Дніпрі відчув космічну галузь на смак і на дотик. Ми відчули це відлуння, і цей резонанс все одно передається не тільки в словах інтерв'юєрів, з якими сьогодні спілкувалися, з шановними працівниками, з спиною яких величезний досвід, але й тих молодих людей, які з оптимізмом дивляться в майбутнє. Стрічка «Місія Космос» вийде на екрани у серпні 2021-го, до 30-ї річниці Незалежності України. Наталія Гейман, Олександр Височин. Новини 9 каналу.